початку 1941 року, під час проведення операції «Барбаросса», жодний з укріплених районів на території Української РСР не зміг протриматися більше 5 днів. Київський укріплений район, який опинився на напрямку головного удару німецьких військ, виконував своє завдання понад 2 місяці. Через 81 рік, на початку 2022 року, частково зруйнований та занедбаний укріпрайон під час наступу російських військ зміг вистояти протягом місяця. Відкрий двері, будь ласка. Живемо без світла, без води, без газу, без нічого живемо. Бачите, сусідів пішла їсти, зварила та й чоловіка буду кормити. Вікна вибиті, міна впала 2 метри від вікон. Благо, що нас тоді сусід забрав до себе в підвал. А так якби не сусід, то, звісно, я взагалі не знаю, чи були б ми всі живі. В таких умовах ми поки що живемо. Все життя щось старалися, збирали, щось робили, якесь, на щось надіялися. – 24 лютого 2022 року свідком жахливих подій став увесь світ. Російська Федерація розпочала відкрите вторгнення в Україну. Ракетні та авіабомбові удари наносились по всій території країни. І водночас розпочалося вторгнення наземних сил на багатьох напрямках. Одною з головних цілей нападу був Київ. Я воював в Дутах з 24-го безпосередньо. Україна – це, розумієте, це таке місце, де велика кількість укріплених районів. Як це було в лютому-березні 22-го, так це саме там сховатися в доті, щоб тебе не вбили. Десантні підрозділи повинні були захопити Гостомельський аеропорт поблизу Києва і контролювати його для перекидання підкріплень повітряним шляхом. Інші підрозділи мали перекрити шляхи сполучення, які вели до столиці з заходу. Документи, які ми маємо, трофейні, вони абсолютно, у них такий бліцкріг повинен бути, виход до Києва з всіх сторін, блокада Києва, недопуск резервів підходу, стрімке захоплення урядового кварталу, зміна влади і потім парадні всі ці дефіляди. Unmittelbar vor den Toren von Kiew. Die stark ausgebauten Befestigungen sind in kühnem Durchbruch überwunden. Як показали події, плани російського вторгнення розроблялися з основними підходами і принципами бліцкригу – швидкої війни, використаними нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Flug über Kiew. Є деякі розбіжності, але є і такі моменти, які однакові для подій, які сталися в серпні-вересні 1941 року і в лютому-березні 2022 року. In erbittertem, zähem Kampf, der keine Schonung kennt, geht es von Bunker zu Bunker.
У військовій історії ХХ століття багато прикладів того, як створювалися великі укріплені райони, і які великі надії на них покладалися. Можна згадати лінії Гіндебурга, Мажино, Маннергейма та Зігфріда. Das waren die Bunker der Maginot-Linie hart am Rhein. Es gehörte die glänzende Ausbildung, die vorbildliche Tapferkeit und der eiserne Wille des deutschen Soldaten dazu, diese starken Befestigungen zu bezwingen. Жодна з них не гарантувала успіху в обороні, і жодній не судилося воювати у двох війнах. Київський укріплений район є унікальним винятком. У 1941 році на шляху просування німецьких військ на Київ опинився Київський укріплений район. Це система фортифікаційних споруд, побудована в період 1929-32 роках вздовж західної околиці Києва. Ця лінія оборони складається з довготривалих і польових укріплень, зон штучного заболочення та протитанкових перешкод. Головна бойова одиниця – це довготривала вогнева точка, відома як ДОТ. Фактично ворог був зупинений по обводу Київського укріпрайону. Якщо взяти 41 рік, то 13-та танкова дивізія Вермахта, яка йшла з напряму Житомира, вона хотіла з ходу війти в столицю радянської України. Vormarsch auf Kiew. Im Zuge der großen Umfassungsoperationen wurde auch der Angriff gegen die ukrainische Hauptstadt eingeleitet. І перед нею був підірваний мост через річку Ірпінь. Wo die Brücken gesprengt sind, werden in kurzer Zeit behelfsmäßige Übergänge geschaffen. Саме місто, в опорі якого знаходиться легендарний наш капонір кулеметний. В той час вже Київський укріпрайон був підготовлений і вся низина була залита водою. Mit solchen Sperren versuchten die Sowjets, die Straße nach Kiew zu blockieren. Оборонні споруди Київського укріпленого району, побудовані з урахуванням особливостей рельєфу, показали свою ефективність під час оборони Києва проти німецьких військ. Die deutschen Verbände kämpfen sich von Westen her an die Stadt heran. Використання цього історичного досвіду українськими військовими у 2022 році стало одним із важливих чинників провалу стратегічних планів російських військ щодо захоплення Києва. Знову передній край оборони був по річці Ірпінь, знову були підірвані всі мости, і річка використовувалась нашими українськими військовими як серйозний бар'єрний рубеж перед ворогом. Едешь по городку, а городок мертвый. «24-го начався кошмар. Тут страшне було. Тут 24-го понад вулицею летіли ці вертольоти. Наверно, штук 20 летіли туди на Гостомель. От там воєнний аеродром. Стали бомбити, дим став такий валить. Будильником послужил взрыв, который меня подкинул с кровати. Російським командуванням було прийнято рішення про висадку десантних підрозділів у Гостомельському аеропорту, розташованому поблизу Києва. Проте через спротив українських сил ці плани були зруйновані. Прилетели вертолеты. Начали карусель вокруг, над Антонова кружить и бомбить. Я схватил свой тревожный чемоданчик с едой, водой и документами и спустился в подвал. Вони спланували комбінований десант. Перше – це висадка з гелікоптерів підрозділів 31-ї повітряно-десантної бригади з метою захоплення плацдарма. Потім вихід до цього аеродрома наземного ешелона. Це бойові машини десанта, які йшли як наземний ешелон. Вони всі їх зосередили в районі Гостомеля, і туди повинна була повітряна група десанта приземлитись з тим, щоб стати вже, як кажуть, доповненням до цих бойових машин і вже як один міцний кулак вийти на ті рубежі, які планувалось. Когда вертолеты отбомбились, я вылез из подвала. И так, потирая руки,
мысленно думаю, ну, аэропорт разбомбили, теперь мы уже никому не интересны. Вот. Можно продолжать жить своей жизнью. Дії наших військ, вони зірвали ці плани. Фактично на аеродромі Гостомель вся ця слава російських повітряно-десантних військ була розвіяна. І щоб вони не співали про гостомельський десант, він повністю був знищений. Самольоти Іл-76, які мали посадочну групу десанта, ця група повернулася назад, тому що фактично аеродром Гостомель, він вже був під обстрілом українських військ, і посадка любого Іл-76 – це його знищення і закриття злітно-посадкової смуги і фіаско для всього десанту. Воздушная тревога. Только слышишь, вот, значит, надо срочно сваливать в подвал. Я после подвала без фонаря не хожу. Без фонаря, без ножа, без зажигалки. Тут еще вон остались вещи. Вот в каждой такой кладовке жили люди. А вот здесь вот вдоль стены сидели кадыровцы, когда прятались от бомбежки. Я так только из темноты появлялся, вот, выходил, показаться, что я вообще, в принципе, есть на месте, никуда не делся. И опять прятался, старался не привлекать к себе лишнего внимания. Они меня долго еще фашистом в подвале обзывали. Я говорю, я не фашист, я байкер. Вот рыба, которую кадыровцы притащили. А вот это моя еда. Потому что я вегетарианец. Вот в 82-м году. И здесь в школе пошел в 3 класс. Была квартира. Теперь остались воспоминания. Ну, это стресс. Каждый справлялся с стрессом как мог. Я книги читал. Читал Гарри Поттера, Узника Азкабана. Вот. Причем эта книга была на треть пущена на самокрутки. И вот читаешь ее как сериал с отсутствующими сериями. Читаешь, хлоп, 10 страниц нету. И ты такой смотришь и думаешь, бляха-муха, ну как можно было Гарри Поттера на самокрутки пустить? А там наша Буча. Ми все повернемо. Горіти буде земля під ними, тварі. Все будет хорошо. Или нет, но тогда все будет очень плохо. Система оборонних споруд Київського укріпрайону відіграла важливу роль при обороні Києва 1941 року, а також і під час вторгнення російських військ у лютому-березні 2022-го. О, до речі, знову зустрілися. Старий знайомий. Ці споруди, які частково вціліли з часів Другої світової війни, використовувались українськими військовими як тимчасове укриття для захисту від ворожих артилерійських обстрілів. Проверил, как живут ребятки. Отлично, блин. Быт у них в норме. Мне нравится. Також їх використовували як сховище і цивільне населення. У нас тут, і ми там сиділи, волонтери нас тут вже забрали, як вже почали хати горіти. Та частина, яка на півночі, вона майже вся була зруйнована відступаючими радянськими військами. І там були деякі тільки фрагментально цілі доти, які можна було використовувати, але вони як вогневі споруди вже свою роль не відігравали. Ці споруди вони згодилися для того, щоб в першу чергу рятувати людей.
На цій височині були побудовані оборонні точки Київського укріпрайону. В той час ніхто не міг собі уявити, що через 81 рік це все знадобиться ще раз для оборони нашої країни. Російські війська почали наступ на Київ, сунувши на Гостомельський міст через річку Ірпінь в напрямку села Горенка, де першим прийняв бойовий контакт ДОТ номер 481. Цей ДОТ – один з тих, який використовувався нашими військами у березні 2022 року як укриття особового складу під час артилерійських обстрілів ворога, який намагався захопити Київ. Можемо пройти, побачити цю споруду. У 1930 році ДОТ був побудований на дуже гарному місці, командна висота, з якої відкривається дуже гарний огляд за річку Ірпінь на протилежний берег. Тобто розташування досить вдале, як спостережного командного пункту, як в ті часи, так і в сучасності, у 2022 році. Очевидно, що це влучання снаряду, важкого снаряду, це воронка від нього. Досить близько до споруди, але якихось дуже сильних влучань по стінах споруди ми не бачимо. Наш особовий склад закривав амбразури, щоб туди не влучили уламки від ворожих снарядів, тому що споруда все ж таки більше використовувалась як укриття для особового складу. А це, скоріш за все, влучання окремих уламків, свіжі, оці світлі плями на старому сірому бетоні. Це якраз наслідок оцього розриву близького. Застосування споруд Київського укріпленого району під час боїв лютого-березня 2022 року було обмеженим, певною мірою через те, що більшість споруд, на жаль, зруйнована, і застосувати їх як бойові споруди не було можливості. Частина споруд знаходиться в глибині лісових масивів, тому теж не придатні для ведення стрілецького бою. Можливо, якісь із них були використовані як пункти медичної евакуації, склади або сховища для особового складу. Це у нас пішли входи в каземат. Амбразури закладені камінням. Скоріше за все, нижній поверх, в залежності від кількості особового складу, яка тут ховалася в березні 2022 року, теж міг використовуватись як укриття. Кімната коменданта, де був встановлений перископ, і цю кімнату логічно, що використали встановлення буржуйки, оскільки це єдиний отвір у перекритті, через який можна вивести димохід. Дійсно, концепція війн змінилася, йде маневрова війна, війна маленькими групами, маленькими підрозділами, але, як ми бачили, оборонні рубежі, вони завжди будуть, вони завжди потрібні, і на якихось напрямках їх потрібно створювати. Внаслідок інтенсивного обстрілу село Горенка зазнало серйозних пошкоджень, і багато домівок були зруйновані. Деякі люди обрали ДОТ номер 483 як місце укриття, продовжуючи ховатись від небезпеки. На вході лежать до сих пір ковдри, подушки. Тут знаходяться предмети побуту, які полишили місцеві мешканці під час боїв. Залишилась навіть ось така кружечка, яка стояла у воздухозабірниках, куди заходило повітря для того, щоб його можна було чистити на фільтровентиляційних установках. Всередині ДОТ дуже невеличкий за розмірами, все тут дуже компактно облаштовано. Щось бабахнуло серйозно. Але ми в ДОТі, з нами тут нічого не трапиться. Цікавий елемент, який ми бачимо тут, це так звана ніша для вставляння сюди патронної коробки в крайньому правому положенні кулеметного станка. Тут ховається кулеметна коробка. Зараз там встановлений годинник, який залишили
ті, хто тут переховувався під час війни в березні, і він до сих пір йде і працює. Це дуже, дуже цікавий такий факт. Як бачите, до сих пір все йде. Час вимірюється навіть під час війни. Проходьте. Собачки нашого нема, убили снарядом. З чого тепер це все починати? Як його робити? І за що людям жити? Я пенсіонерка. Хата згоріла повністю. 2 війни пережила, гражданську і вітчизняну, а цю вже не видержала. Мені здається, вони прекрасно розуміли, завдання було інше. Залякати і знищити. От. Мирне, не мирне, вони ж не те саме, не розбирали, мені здається. Попало до сусіда, вибух, загорілося і згоріло все. Де тут у нас сусід, бачите? Тож понароблювали нам біди. Подивіться навколо, що все спалено повністю. А вже пташки співають тут, природа, яка розквітла, то все нормально. А так, то коли темно, то кажуть, значить, стрьомно. Людина ж приспосаблюється до всього. Вже 27 лютого передові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які наступали з Чорнобильського напрямку, вийшли на лінію населених пунктів Демидів, Гостомель, Стоянка та закріпилися на захоплених позиціях. Рухалась колона, і за часом її руху можна було уявляти, яка кількість Збройних сил сюди надійшла. Колона рухалась більше години при швидкості в 30 км на годину. Довжина колони приблизно 30 км. Менше 1000 людей проживало у Мощуні, невеличкому селі біля Києва. Тут російські війська намагалися перейти на інший берег річки Ірпінь. Такий Ірпінь наш міцний. Не пройшов через нього ворог. Відстань від Мощуна до центру столиці становить 30 кілометрів, а до адміністративного кордону Києва – лише 5. Бомба впала, вона одна, вона вторая. Там, і в сусідів теж попадали. В одних хата горіла, всередині огонь був. Переночували, вранці встаємо, наступних 3 хати вже немає, вже вулиці немає майже того. Захопити плацдарм у Мощуні намагалися найкращі підрозділи російської армії зі складу щонайменше 5 з'єднань армії РФ. Як ви бачите, у них ця георгіївська стрічка на рукавах, на касках і в голові також. Ці люди без сердець, без душі. Але відновлені рубежі укріпрайону та частково збережені оборонні споруди біля Мощуна дозволили українським військовим зупинити ворога. Дійсно, в районі Мощуна є довготривалі вогневі споруди. Деякі використовувались повністю нашими військами як укриття, як вогневі споруди. Але саме по лінії укріпленого району наші добровольці і Національна гвардія, і Збройні сили, 72 батальйон 72-ї бригади, вони саме перейшли до оборони і там точились дуже жорстокі бої. Росіянам було відоме розташування дотів, і вони намагалися нанести по них вогневе ураження.
Великой Отечественной войны. Это элементы Киевского укрепрайона. Вони чітко знали, де розположені доти, і практично постійно по ним навалювали. 5-го почали бомбити, 6-го вже так, що далі нікуди. А говорять, що 9-го, ті, хто стався, і 14-го, тут було страх і ужас, м'ясорубка була. 5 березня, ну наче щось вони шукали. Прямо отут вони вилітали, вони становились. Ця поза, скажімо так, Мі-24-го така загрожуюча, коли він стає так носом вперед і видивляється свою ціль. Ну, воно дійсно це страшно, дивитись на це все. І знизу десь з кущів біла полоса, вибух, і він падає. Ну, по моїм розрахункам, десь він упав був в полі. Це, скажімо так, те, що залишилось від нього. Є ще деякі дрібні артефакти, інше все згоріло. Підрив дамби у селі Казаровичі ще на початку вторгнення спричинило неконтрольований вихід річки Ірпінь зі своїх берегів та затоплення заплави. Потрібно розуміти, що дамби, які будувались разом з Київським укріпрайоном в 1930-ті роки, вони були трохи інші і за розмірами, і за висотою, тому що в той час не було водосховища, рівень Дніпра був набагато нижчий, і ті дамби були менші. Українські військові використовували особливості рельєфу та заболоченість для затримки та ускладнення руху противника. Це суттєво вплинуло на зменшення ефективності наступу російської техніки та піхоти. 24-го ввечері почули 2 потужні вибухи з боку дамби. Ну і надійшла інформація, що наші сапери підірвали сам місток і пустили воду Київського водосховища в Ірпінь. Якби ж не Ірпінь, щоб не розлився, то там взагалі що-то ще. А так, слава Богу, Ірпіню. Потім вже дамбу пошкодили більш капітально, оці нальоти гелікоптерів були декілька разів. І дійсно вони самі прискорили затоплення заплави. Мало того, що вода пішла з моря, так вони ще підірвали підстанцію електричну. Це знеструмило не тільки станцію перекачки, це знеструмило, в принципі, і населені пункти. І десь на 26-27 березня рівень водосховища зрівнявся з рівнем затопленої заплави. Мабуть, після гітлерівської навали 41-го року, коли Ірпінь показав свій норов і зупинив фашистів в цьому місці, це вдруге ріка Ірпінь показала свій характер і розлилась на багато квадратних кілометрів, я думаю. Що колісами пройти вже не можна, а на водометах ще не можна. З 5 по 8 березня російські війська розпочали новий етап штурму Мощуна. Було рівно 3 спроби штурму цього рубежу. Перша спроба була буквально 2-3 день, далі через деякий час друга спроба і вже трохи пізніше третя. Всі спроби були невдалі. Позиції Збройних сил України і населені пункти окупанти накривають беззупинним вогнем артилерії. Групи російських морпіхів роблять спроби форсувати Ірпінь, а також починають наводити понтонні переправи. На лодках сюди, на переправу, ну, на цю сторону. Тут, а знаєте, скільки там трупів зараз під водою? Скільки там оружия, скільки там всього поставалося. Ситуація така, що дуже вузьке горло, воно чудово прострілюється. 1-1.5 ти відкритий, тебе всі бачать, і наступати майже неможливо. І мокрий дощ зі снігом. Тобто умови для військ були дуже несприятливі. І тому можна сказати, що дійсно ця перешкода зіграла свою роль в тому, що російські війська до Києва не прийшли. І на цьому рубежі вони стояли місяць. Вони місяць безуспішно намагались пробити цей рубіж. Тільки чула, що стріляють. Ну я не подумала, що це буде така війна. Північніше від Мощуна, у селі Гута-Межигірська, ворожі сили так само намагалися проломити українську оборону. Це я кажу, слава Богу, що померла батько і мати, що не бачать оцього всього ужаса, блядь. Кому було куди тікати, тікали, а кому не було до. Тут були
А коли ти підеш, як нема куди? У річку хіба? Ми знаходимося біля кулеметного доту номер 552, який є частиною однієї з 4 мінних груп Київського укріпрайону, яка складалась з цього доту, та артилерійського спостережного пункту номер 553, який був розташований на пагорбі. 19 вересня 1941 року німецькими військами був підірваний артилерійський спостережний пункт. Він повністю був зруйнований. Зараз в цю споруду майже неможливо потрапити. Є ползковий лаз, який дуже незручний. Завантажити через нього зброю, боєприпаси дуже проблематично. Тому зараз в ці часи ця споруда як бойова не використовувалась. Але ворог бачив її з протилежного берега річки Ірпінь і за інформацією тих частин, які тут займали оборону, вів по ній обстріл. І от ті влучання, які були вище по пагорбу, вони, можливо, спровокували додаткові обвали в Потерні, яка була пошкоджена ще раніше через суви ґрунту. За архівними документами квітня 41-го року у міни існували незабетоновані кармани, так звані. Тобто це маленькі відрізки приміщень, які були обшиті тільки деревом. І якщо їх не встигли в 41-му році забетонувати, то вони з часом просто схлопнулись, дерево згнило і їх замулило ґрунтом. Скажімо так, саме село Гута-Межигірська, воно трохи на відшибі знаходиться, така тупікова гілка дороги. Тут менше населення, менше відвідувачів. І знову ж таки, повертаючись до того, що нема нормального входу в цю мінну групу, то сюди лазили тільки там пошуковці, якісь ентузіасти, історики. І через те, що вона сильно замулена землею, вона важко доступна. Тому породило такі всякі чутки, що там є якісь дуже довгі ще патерни завалені землею. Мусиш усміхнатися. Ну це не буде. Якби кусок хліба було і картоплина, а то все можна прийти. Мангуст, я лис. Через КПП прорвалась коробочка почти до перекрестка. Обстреляли, остановились. Сюрприз у нас. При себе телефон, ноутбук. Було дуже дивно почути переговори російських військових, які знаходились неподалік, на звичайну, простеньку китайську радіостанцію. Информация не проходит. Повтори еще раз, но не надо говорить местоположение. Я знаю, где ты находишься. Сюрприз на коробочке задержан. Находится у меня. Я так думаю, що їм вдалося затримати, скоріш за все, просто цивільну особу на автомобілі. Ну так, розуміючи з цього такого примітивного шифрування, вони обстріляли цивільний транспортний засіб, тому що, вибачте, обстріляти з автомата БТР або танки, зупинити його і витягти звідти екіпаж на КПП, мабуть, навряд чи комусь вдалося б. Тобто це був звичайний автомобіль, їхали, скоріш за все, звичайні люди, у яких був ноутбук або те, що вони відповідають. От затримання військовими цивільної особи. От такі вони воїни. Ми вже зараз думаємо про створення музею цієї війни. Це на позиціях орків, які тут були між Козаревичами та Глібівкою, були знайдені шоломи цих танкістів. Номери на шоломах – це номери бойових машин. Тобто це не номер людини, а це номер бойової машини. Тому що, наприклад, 415-х ми знайшли 2. Тобто в екіпажі там 2-4 особи, в залежності від типу броньової техніки. І от вони їх покидали, так тікали, що кинули навіть шоломи. Хоча там БМД не було розбитих. БТР був спалений, гармата спалена. Тому що на Мощуні переважна більшість машин 300-ї серії. Тобто 362, 363, 389 і так далі. Але на Мощуні засвітилась машина номер 416. Тобто вона була придана, скоріш за все, з однієї роти в іншу, коли підсилювали те угруповання. І отак навіть завдяки таким маленьким артефактам потім можна буде, скажімо так, відновити історію подій. Тому ми їх не кидаємо.
намагаємось забрати, щоб потім у шкільні музеї чи в якісь інші музеї передати для історії. Прильот. Це далеко. Це наш бусик іде? Дивись. Да, білий. обидві наші машини. Все добре. Це ми зараз сидимо біля 456-го дота, щоб ви розуміли. Всі, хто були в доті, не постраждали. А всі, хто були в окопах, поранені, тому що обвідки спрацьовувала артилерія і осколками сипало вниз. Тобто дот реально рятував людям життя. Мы проснулись от того, что бу. Ну, нету таких слов, чтобы описать это все. Туда живешь, как нормально все. Ну, мы все до конца не понимали, что оно такое. Да. Все как бы приходит со временем. Они не воюют против военных, они воюют против мирных. Ну, вот где тут военный объект? Місто Ірпінь опинилося на передньому краї оборони Києва. Бойові дії стали трагедією для 60-тисячного населення міста. Ми Ірпінь так і не залишили. Знаешь, что самое главное? Это вырасти большой, красивой, сильной и воспитать красивых детей. Чтобы они школу закончили, в школе хорошо учились. Щоб знали історію України. Це я зараз якраз окопчик виритий на позиціях, де проходила перша лінія оборони Київського укріпленого району. А вони тільки бачать якийсь рух з Ірпеня в цей бік, і що туди, що сюди, починають зразу навалювати. And you started to fly on Cessna or Diamond? Diamond 42? Це американці в Ірпені. Це інтернаціональний батальйон. Оцей от чувак в шапці. Історія всім подякує, тому що бліцкриг зірвався. І ще чудо врятувало росіян від того, щоб вони в одних парках не вийшли на територію Білорусі, їхньої дружньої. Тому що це просто у нас було мало сил тоді, дуже мало сил. Одним з найжахливіших воєнних злочинів, скоєних окупантами, стали обстріли евакуаційних колон на мосту у селищі Романівка. В основному тут були обстріли з артилерії та градами. Зараз на мосту зробили блокпости, перевіряємо машини. Є такі, хто завозить ще не розірвавшися снаряди, збирають болванки від РПГ російських, від наших джавелінів. Зупиняємо, вилучаємо разом з працівниками поліції. Тут у нас кулеметний розчет. 2 бійця, які несуть тут службу. Тут стоїть у нас ПК, гранати на весь особовий склад, який заступає тут на пост. Дивіться, там ще є така інформація. Було затримано ДРГшників в нашій формі. І в Росії є вже завод, який шиє нашу форму піксельну та видає бійцям. Так що будете перевіряти машини, якщо піксельна форма, то дуже ретельно перевіряєте і посвідчення, і машину саму.
Тут живемо ми, і люди тут жили, коли були сильні обстріли. Тут багато хто прятався. Взагалі тут був музей. Тут ми заряджаємо свої радіостанції, мобільні телефони. Буржуйка. Тут у нас живе командир, боєприпаси тут знаходяться. Вниз є ще мінус перший поверх, там зберігаємо продукти, там прохолодно. Це ДОТ типу Б, він може витримати пряме попадання в гаубиці 203. Тут, якщо дивитися на ДОТ, то ось вибоїни, як свіжі, як від прильоту, або ось навіть осколок залишився. А ну скажи мені, це свіже чи не свіже? Оце. Ні, це болото. Це було, так? Да. Це ще німці стріляли. Ми ніколи не могли подумати, що такі споруди столітньої давності можуть зараз понадобитись, щоб вести з них вогонь та в них ховатися. В цьому казематі. Ну чуємо. Ага. Жить це тут командир. Але якщо прикласти руку та відкрити бойниці, з них можна спокійно держати далі оборону, і вони в повній бойовій готовності можна використовувати так, як і раніше. Це використовували в 41-му році. Коли це летіло, от це для мене, я аж не стілечки не здригався. У доті ховалися ж спочатку багато людей. Солдати за нами слідкували, щоб дід з бабою завжди були в доті як обстріл. По той Романовці складно оцінити, яку користь принесли ці споруди, але місцеві там ховалися, і більшість із них жива саме тому, що вони змогли скритися під оцим 80-річним бетоном. Нижче зробили бліндаж для ведення вогню з кулемету або РПК. На подобі дзоту, щоб можна було вести вогонь, можна сюди зайти, подивитися. Якщо що, ми готові їх тут зустрічати, відбивати їхні напади. Все буде Україна і все буде добре. Кожен, хто живе в своїй державі, по-різному відчуває любов до своєї держави. Ти знаєш, скільки держав світу хотіли б бачити таких воїнів, як ви? Про що балакати? Зараз можу заплакати. У нас є народ, а в них є населення. І населення не можна згуртувати. Воно не може згуртуватися саме. По природі населення не може згуртуватися і йти, будемо казати, плином. Не може. Чому? Бо раби мають право на повстання. Вибач. Мають право на повстання, а ті не мають права. Не можуть вони то. Бо вони кріпості. Кріпості не можуть зорганізуватися. Вони і зараз такі самі. Ця війна страшніша, ніж з німцями було. Вони все знищують. У них тактика бандитів. Знищити і уйти. Сволочі. Сволочі. Російські загарбники здійснили декілька спроб штурму рубежів укріпрайону. Наступ здійснювався через відкриту місцевість, що сильно ускладнювало ворогові наступальні дії. Природні фактори відіграли важливу роль у тому, що російським військам не вдалося досягти Києва. Вони дійсно боялись виходити на відкриту місцевість, вони боялись виходити на відкритий стрілецький бій. Але були дуже потужні обстріли, і ти так біжиш по окопу, намагаєшся десь сховатися і розумієш, що краще в доті, отак раз в дот, а там місця нема.
Всі так стоять і кажуть, нема місця, все вже. Вони відстрілювали таку кількість боєприпасів, ну, мабуть, вже якась була лють у них, вони не могли пробити цю лінію оборони. Після серії невдач і великих втрат особового складу і техніки, російське командування прийняло рішення відступити від Києва. Виходить з ротації. Це їм на пам'ять. Офіційно звільнено Ірпінь, як сказав Маркушин та президент. Шана й повага цим воїнам. Молодці. Слава Україні! Героям слава! Достаю бинокль и говорю, когда-то мне командир еще живой подарил, сказал, на, будешь пользоваться. Кто бы знал, что я буду русских отслеживать у него в родном городе, напротив университета, в котором он преподавал. Опа! Кому? Давай второму, который не ел. Тебе? Ну, як моя мама казала, що після рясного дождика завжди сонце буває. Білогородка була останнім фортпостом на підступах до Києва з західного напрямку. Таку роль їй віддав ще київський князь Володимир. І саме тут російська техніка не змогла прорвати Змієві вали та опір, організований з використанням старої фортифікації. Ми з вами зараз знаходимося на історичному місці з часів Київської Русі, з 12 століття. Тут були оборонні укріплення Києва. І зараз наші хлопці підтримують традиції предків. І ми, так само, як і наші діди, прадіди, захищаємо Київщину, захищаємо Україну. Білогородка там взагалі дуже цікава, тому що там йде накладання вже фортифікації, яка має не одне тисячоліття. Да? Тобто от Змієві вали, вони теж використовувалися. Потім прийшли військові інженери вже Червоної армії. Вони використали ті вали для того, щоб посадити в них споруди вогневі. І так само вони і вали, і споруди зіграли свою роль в обороні Києва 22-го року. Дух наших бійців дозволили нам втримати позиції. Завдяки єдності українського народу ми вистояли. Одна з найвідоміших споруд Київського укріпрайону – це мінна група 401, або, як її ще називають, укріплена вогнева група. Споруда має підземні комунікаційні галереї – потерни, які з'єднують між собою декілька вогневих точок. Ми знаходимося біля головного входу до мінної групи, і на стінах ми бачимо залишки маскування. І потрапляємо до середини. Ліворуч і праворуч від патерн знаходиться невелике таке приміщення, яке використовувалося для зберігання набоїв, різного військового реманенту. Сам Київський укріплений район був під номером 1, експериментальний, і тільки в цій мінній групі ми можемо бачити казарменне приміщення для відпочинку особового складу. Проблема казематів, які були вписані в схил річки Ірпінь, була в тому, що починаючи ще з 41-го року вони почали потихеньку сповзати до води. І доля спіткала правий каземат, що він практично вже посунувся вниз до ріки. І бачимо, льосові породи заповнили практично повністю патерно. Це один із казематів, який виходить прямо на долину річку Ірпінь. Залишки так званої гітари, на яку кріпилось безпосередньо само тіло кулемета Максима. Ну, тут не було
обладнання. Ці каземати не обладнувалися системою відкачування порохових газів. Тільки було постачання води. Проблема цього каземату така ж сама, як і сусіднього, бо ми вже бачимо величезні тріщини, і це тільки час, може навіть і невеликий, коли цей каземат може спуститися до річки Ірпінь і зникнути з нашої історії. На сьогоднішній день прокладена електрика, і безпосередньо самі потерни і ДОТ приводиться до ладу, щоб можна було використовувати як укриття. Київському укріпленому району було побудовано 246 вогневих залізобетонних споруд. Приблизно 50 споруд залишилися цілими в такому стані, як ми зараз перебуваємо. На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, і досвід боїв під Києвом показав, що вони дуже цінні як укриття. Сама історія, вона нас оберігає. А коли про це не дбати, то воно все щезне. І спертися, коли немає історії, нема на що спертися. Знищення великої кількості ворожої техніки та особового складу, взяття в полон багатьох російських солдат на підступах до Києва свідчили про успіх українських сил у веденні бойових дій. Російський бліцкриг провалився. Під час російського нападу у 2022 році столиця України явила світовий приклад надзвичайної стійкості. Але на відміну від подій часів Другої світової, Київ вдалося захистити. Warf die Besatzung die Waffen fort und gab den weiteren Widerstand auf. Ублюдки. Это гараж-мастерская. По жизни занимаюсь перетяжкой мягкой мебели. Вот, занимаюсь пошивом кожи. Занимаюсь татуировками. Занимался. Вот, занимался резьбой по дереву. Вообще работой с деревом. Работаю руками. Как таковой мастерской сейчас не существует. Собираю по крупицам то, что могу. Это пока я работал с гаражом, снимал вот этот вот гараж. Здесь у меня в гараже было 4 мотоцикла. Вот. Это мотоцикл моего товарища Валерки летчика. Вот там дальше мой мотоцикл. Один мотоцикл в гараже сгоревший, там смотреть не на что. Без слез не взглянешь. Ключевое слово «был». Все было. И второй этаж был, и квартира была. А теперь я бомж. Как-то так. Нічого, прорвемося. Бачите, не читають люди історію. Київський укріплений район іще не вдалося нікому взяти штурмом. Штурмувати його абсолютно безперспективно. Що їм зробили діти малі? Що їм зробили старики ці нещасні? Що вони хотіли своєї смерті дождатися? Жалко людей. От. Всіх жалко, що таке случилося. Знаходячи
залишки бійців, знаходячи артефакти Другої світової, намагаюся уявляти, а як їм там було цим бійцям. Але все одно того відчуття війни не було. Це була більша історія. Inzwischen nimmt die Artillerie sowjetische Stellungen an der Desna unter Feuer. Тепер, коли на відстані 10-15 метрів від тебе розривається така міна, ти розумієш, що війна – це кров, це жах, це смерть. Потрібно зробити все, щоб більше такого ніколи на нашу землю не прийшло. Я тут дуже боюсь сказати, яка буде Україна, коли прийдуть язиком 8. Ми будемо жити не гірше Європи. Так. Я не хочу більше нічого такого говорити. Будемо живі, не помремо, будемо бачити, що далі буде. Все це стало ареною бойових дій, які тут точилися на протязі березня місяця. І тільки на початку квітня звідси пішла війна. Але загально вона ще не закінчилась, і все можливо ще раз може бути повторитись. Не намагайтесь більше сюди ходити. Ви не візьмете цей рубіж, він непрохідний. Ми з вами знаходимося біля так званої МС малого спротиву. Споруда найменша в Київському укріпленому районі. Вона 29-го року будівництва. Ми її повністю цілком перемістили на територію університету Софіївської борщаговки з будмайданчика. Якщо людям тверезим сказати, що 66-тонний ДОТ буде піднятий з місця, де вони майже 100 років стояли, то нормальні люди скажуть, що це крейзі. А головок колишнього 410-го ДОТа, ми його приставили до будівлі, зробили з будівлі прохід, і це буде центральний елемент експозиції майбутнього музею Київського укріпленого району. І, до речі, він же ж закриває напрямок, він не просто тут стоїть саме на цьому місці. Повний функціонал. Це історичне надбання наше. І ми переймалися тим, що багато дотів занедбаних. Тому майбутнє наше – це зробити саме фортифікаційний хаб такий, фортифікаційний рай з наших укріплених районів. Опис українською, опис англійською і, звичайно ж, QR-код. Історія фортифікації, вони не однакові. Тобто це такий хаб потужний, де ми можемо всю історію розказати не тільки фортифікації радянської, а фортифікації французької, фортифікації польської, угорської фортифікації, фортифікації Германії. Для людей, які люблять фортифікацію, не треба їхати в Європу, треба приїхати в Україну і тут побачити французькі доти, польські доти, елементи румунських дотів, австрійських, німецьких, лінії Зігфріда, але вона була введена на спорудах лінії Арпада. Тут дуже багатий хаб у нас, великий хаб фортифікаційний. Крім старовинних фортець, кам'янець-подільських хатин, де нашарування і турецьке, і польське, і все. У нас дуже потужна історична така складова. Київ став справжньою фортецею та символом непереможності. Українці показали всьому світові, що ніколи не здадуться, та проявили готовність стояти на захисті своєї незалежності. Пускай буде мир. А що так тихо-то? У нас сил, наверное.
Місяць на небі, як поводир, той, що веде нас до перемоги. Сядь, відпочинь, козаче, з дороги, ось тобі кухоль живої води. Річка стрімка в порогах бренить, вогні вздовж Дніпра горять, як намиста. Лізе на нашу землю нечиста, треба нам землю свою боронить. Після летить ген за небо край, ніч криє місто теплим серпанком. Смертельний похід вже на світанку, та поки є час, пий і гуляй. Вітер свободи глибше вдихай, і за Україну ще одну чарку. Діти лягають спати до ранку, бо прокидається бабай. Завів гармат, розвіється дим, бийся в бою відважно й за пекло. Нехай вороги відправляються в пекло, а ти повертайся додому живим. Хай наша країна, як сонце цвіте, забуде страждання, журбу і тривогу. Вип'єм козаче за перемогу, за батьківщину і діло святе. Після летить ген за небо край, ніч криє місто теплим серпанком. Смертельний похід вже на світанку, та поки є час, пий і гуляй. Вітер свободи глибше вдихай, і за Україну ще одну чарку. Діти лягають спати до ранку, бо прокидається бабай. Місяць на небі, як поводир, той, що веде нас до перемоги. Сядь, відпочинь, козаче, з дороги, ось тобі кухоль живої води.